1 липня офіційно стартувала вступна кампанія 2021. У Міносвіти розповідають, цьогоріч запровадили низку новацій. Про нововведення вступної кампанії та де, коли і як подавати документи до вишу. У студії відкритого поговоримо із заступницею директора Департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов'ю Кравченко. Вітаю, пані Любов. Добрий день. І для початку розкажіть, будь ласка, про новації цьогорічної вступної кампанії. Що змінилося? Ну, перш за все, потрібно звернути увагу на терміни проведення вступної кампанії. Як зазвичай, розпочалася вступна кампанія 1 липня 2021 року. Але я хочу звернути увагу на те, що з 1 липня абітурієнти отримали можливість реєструвати електронні кабінети, власні електронні кабінети. А подачу заяв на вступ до закладів вищої освіти розпочнеться з 14 липня. Такий термін подачі заяв буде тривати до 23 липня до 18:00 включно на основі повної загальної середньої освіти і на основі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо абітурієнт планує вступити на місця державного або регіонального замовлення, то він може подати лише 5 заяв, але комбінувати їх по-різному. Також цьогоріч обмежена кількість подачі заяв і на контрактну форму навчання. Максимально їх може бути 30. Сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, які приймаються у 2021 році, це 2018, 2019, 2020 і, звичайно, 2021 рік. Також цього року встановлюється і як мінімальний прохідний бал для подачі документів для всіх спеціальностей, так і окремих спеціальностей. Зокрема, мінімальний конкурсний бал для допуску до конкурсного відбору на бюджетні місця на будь-яку спеціальність у будь-який виш складає не менше 125 балів. Для вступу на спеціальності стоматологія, медицина, педіатрія мінімальний конкурсний бал складає 150 балів з 2 та 3 предметів. Для спеціальностей галузей знань право, публічне управління, міжнародні відносини мінімальний конкурсний бал складає 140. І для вступу у магістратуру на спеціальності фармація, промислова фармація мінімальний конкурсний бал складає 130 балів. Розкажіть, будь ласка, які документи потрібно подати до вступу до вишу? Чи є відмінність переліку документів подання в електронній формі та паперовій? Ну, перш за все, потрібно сказати, що в цілому приймаються лише електронні заяви на вступ. Проте є певний перелік категорій абітурієнтів, у яких є можливість подати і паперові заяви. Це абітурієнти, які мають право вступати за вступними іспитами та за співбесідою. Це абітурієнти, у яких є якісь розбіжності, можливо, в документах. Ну, тобто є ряд категорій, які мають право подавати документи в паперовій формі. Якщо абітурієнт реєструє електронний кабінет, то в електронному кабінеті реєструється, перш за все, електронна адреса, через яку буде здійснюватися спілкування, пароль до входу, власний електронний кабінет, вводиться пін-код, номер та рік сертифіката про зовнішнього незалежного оцінювання, який абітурієнт подає, серія та номер документа про освіту, тобто атестата про повну загальну середню освіту, а також вводиться середній бал атестата. Тобто це все робиться в електронному вигляді і після цього абітурієнт має змогу подати заяву до обраних вишів. Якщо ж абітурієнт приносить документи у паперовій формі, то перш за все він повинен подати документ, який посвідчує його особу, тобто це паспорт громадянина України або ID-карта. Він повинен подати копії документів або оригінали, якщо захоче, документів про отриманий, здобутий рівень освіти. Він повинен подати 4 фотокартки 3×4, а також подати документи, які дають йому право уже безпосередньо ці документи подавати в паперовій формі. Тобто, ну, от ті документи, які підтверджують його право надавати їх у паперовому вигляді. Дякую, що завітали на відкритий. Будь ласка. Сьогодні у студії відкритого була Любов Кравченко, заступниця директора Департаменту освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про нововведення цьогорічної вступної кампанії та про порядок подання документів до вишу.